Всім привіт, з вами знову Макс. Сьогодні у нас в даному відео буде дуже цікаво. Я приїхав у Ловець, іду на Баржавський хребет. Зараз 9 година. В принципі, я вже село пройшов і наближаюся до такого крутого підйому. По прогнозу погоди, зараз покажу скріншот, обіцяє синоптик, 12 годині буде падати дощ, потім гроза, тому мені треба до свого місця, там де буду базу робити, дойти, ну хоча б до 11:30. Так що я йду, не зволікаю, зараз наберу трошки води в джерелі, ну і буду пхнути. Тому вже зустрінемося на горі. А якщо вперше на моєму каналі, зайшов контент, підписуйтесь, пишіть коментарі, хочете в походи, наприклад, ось цей поход дуже цікавий, можна сходити на гору Стій, можна сходити на покинуту воєнну частину в горах. Відео про це є, я в описі залишу посилання. Тому всім приємного перегляду. Поїхали. Ось так гарно димлять високі гори. Я скоро буду там. А зараз я взяв свою бутилку і наберу трошки води, щоб мені хватило доверху. Ось картина. На горі вже там падає дощ. Ну ладно, йдемо. До речі, оця вже будівля продається. Не знати скільки, щось ніхто її не хоче купляти. На всякий випадок номер телефону 050-372-4003. Першу круту гірку я подолав. О, скільки з мене потів вилилось. Йо-майо. Зараз треба майку викрутити. Бо тут насправді вже пішли такі трошки серйозні гори. Зараз вам покажу. Рюкзак так само мокрий. Якщо дивлюсь, поїхали діти за афенами. Значить, афени є. Хоча мені казали, що нема. Але якщо їдуть мотоциклі і пацани на квадриках, значить вони є. Фу, отой хребет. Гора Цицька. Ну мені треба тепер туди. Зараз, в принципі, нічого важкого, і буде ще один такий крутий підйом. Нема коли штатив витягувати, але покажу прикол. О, отак. О, нормально. Отак, я вже трішки перегнав хмару. Фух. Ось така краса. Туман підіймається. Я дивлюсь, що він якраз рівномірно зі мною йде зараз. Почалися афени, і цигані вже починають збиратися, робити свій заробіток. О, вже перший табір тут буде. Там наверху фіг зна хто. І другий табір буде тут, біля сироварні. До речі, зараз розвію вам трошки міф про ту сироварню. Там того року я тут з місцевим познайомився, дідом, йому років, не знаю, більше 80 було. І він розповідав, що яка то нафіг сироварня, так з матюками мені каже, то все неправда. Каже, оті всі поля, що ззаді мене, ви бачите, тут вирощували клубніку, всякі різні культури і виводили гібриди. Так само тут розводили і виводили вівців, коз, корів елітних. Тут виводили іменно породи, нові породи тварин. Вівців, коз і корів. Свиней. Багато чого він мені такого розповідав, цікавого. Так що сироварня, як він казав, тут ніколи не була. Це просто якийсь міф, не знаю. А ну, хто знає, пишіть. Бо я більше привик вірити місцевим корінним жителям, чим то, що написано. Так само, як дуже сильно про тустань роздули. А місцеві мені розповідали взагалі зовсім іншу казку. Так що, отакі справи.
Отакий чудовий краєвид. Воловець як на долоні. Ось і оце місце, де я завжди люблю переночувати. Тут, до речі, дуже багато туристів приходить. Це класне місце. Тут я ще стрічплівку заховав. І тут я, напевно, поставлю намет. Тому що звідти дуже класний огляд, все видно. Та й нема циганів, бо я думаю, через тиждень все, тут будуть цигані. Желізно. Так, дійшов я до свого місця. Ну, що можу сказати, цього року на афіни я попав конкретно, так що відро до хати я назбираю. Ну, бляха-муха, я не знаю, я хотів щось трохи позбирати, поздавати. Ну, можу зробити просто експеримент. Місцеві теж недовольні. Я в них питаюсь, по чому приймають. Одні кажуть 25 гривень кілограм, другі кажуть 27 гривень кілограм взагалі. А два роки тому було 70 гривень кілограм. За два роки ціни виросли фікс на всікі раз, а на збір афін зменшились в три рази. Капець тут інфляція на Закарпатті взагалі. Офігевши, не знаю. Ну, подивимося. Все по ходу відео побачите. А зараз, в першу чергу, що я буду робити? А ну, пишіть коментарі. Природа мені дала час. Я завжди так кажу, я потрудився і заслужив. Синоптик показував, що в 12-й годині буде дощ. Зараз у нас за 20 хвилин 12-та. В принципі, то таке, може і десь за гори вилізти. Але в інтернеті подивився, знову синоптик, вже в 2-й годині буде дощ. Тому в мене ще є 2 години. Я зараз бігом розкладаю намет і може вийде ще зробити шалаш. О, хтось козарики назбирав. Бачите? І залишив. Серйозний грибник. Фух, наносив трохи дров. Отак, потім буде тут багаття. Тут в мене буде намет. Ох, хочу вже їсти. Зараз йду в першу чергу, наберу води. Охолоджу, хочу баночку пивка, джерело у нас там. Охолоджу собі, зараз розкладу намет, пообідаю. І будемо трошки відпочивати. Взяв такий тент, ну це не від дощу, це від сонця, тут сонце дуже сильно жарить. От мої прибамбаси, намет уже стоїть, краса, от спальний мішок, рюкзак, зараз постелю там, відро з водою, потім зроблю душ, каністра з водою, мої супер граблі. Тут, до речі, напевно, я ще маленький був, я ними збирав. Я взяв себе вдома, в батьківській хаті. Так, але я собі думаю, чи буду я робити оце накриття від сонця чи ні. Тому що я так палаточку гарно поставив. І тут оці буки прекрасні ростуть. І вони, в принципі, роблять тінь. Ну, завтра буде видно. От я от показую, якщо воно буде тінь, то смислу, точніше сенсу ніякого немає. З тим всім бавитись. Це воно пригодиться для другого разу. Отак, ще раз показую, яка краса. І що в мене такий скромний перекус. Отак, хліб, майонез, огірок і острий перець. Дуже захотілося гостренького. Не хочу нічого ще ні готувати, ні палити. Я чорніки трохи наївся, якщо чесно. Зараз я піду трошки прогуляюсь, подивлюсь, де гарна чорниця росте.
О, бачу, за гори починають лізти темні хмари. То синоптик, дивлюсь, став точним. Зараз буде дощ. Отак почалось. Фу, ще один турист прибіг, йому допомагав розкласти палатку, сам змок, злива пішла капець. Я на вулиці прямо одежу скинув, надіюсь, мій зонтик не полетить далеко. Фу, бляха-муха, воно мокре все. Ладно, але я хоч не протікаю, то вже хорошо. Фу. Ладно, ну от такі екстремальні пригоди можуть бути в Карпатах. Нічого, зараз моє тіло мене висушить і буде все класно. Так воно буває. Чувак палатку вже розклав, гроза попадала. І тут пішов туман. А ну зараз знімемо шорт. Боже, здоров'я! Клей як з відра. І дивлюся, що палатка Маккенлі всередині пробиває. Коли сильна злива, воно пробиває капельками, мінімальними, але пробиває. З другої сторони я дуже комфортно собі лежу. Десь там раз 10 секунд одна капелька падає, падає звідси, десь там, де вентиляція, можливо від вітру задуває, від вітру задуває і через ту сіточку пропускає. А так, в принципі, взагалі красота. От вже друга гроза. От така карпатська магія. Пили там бабахи. Ой, боже, щастя! Дякую! Тільки послухайте цей шум. А за цей колись чули? П'ять хвилин після другої грози. Але повалило. Але краса.
Отакий білий туман. Ой, бляха моха. Вивелися я з палатки. Отак хмара налетіла. Вау! Як то кажеться, білий туман. Похоже на що? Ну, надіюсь, насправді. От такі справи. Все, всім. Не знаю, чи не добраєш, бо ще може бути якийсь сюрприз. Але бувайте здорові поки що. Сплю, думаю, що то дзвонить. А то ціле стадо баранів. Треба зараз їх нахер послати. Ев! А ну пішли! Зараз ще мене з'їдять. Десь був пес. Людей нема. Привіт! Привіт! А я думаю, що то дзвонило? А де ваш хазяїн? Алло? Де хазяїн? Прикол! А ну пішов звідти! А ну, їсти мої лимони! Геть пішли! Фу! Скільки вас тут, блін? Я в шоці, блін. Ну, тепер я встану. Всім доброго ранку. На другий день після грози. Отакий туман. Жорсткий, а було ще круче. Тільки що ви бачили, яка картина, то мене розбудило, думаю, що таке дзеленьке. 230 голів, я в шокі, живуть так само, як на Івано-Франківщині. На горі, отут, під тою горою Великий Верх, там живуть все літо, 3 місяці, а потім спускаються вниз. Роблять бринзу так само, все можна купити. Капець, двіжуха. Чуть не поїли мої лімони, бульбу. Добре, що я вискочив з палатки. Так що всім гарного дня. Ось, якщо бачите, там біла пляма, ото ті всі 230 баранів. Капець, яких багато. О, і все в тумані. Карпатська чорна жаба. Ось вона. Чух-чух-чух. От. Попригала. От жабка яка. Опа, залетіла небезпека. Треба її виганяти. Ось така краса. Фух, без коментарів. Такі справи, малята. Всім доброго ранку. Третій день в таких чудових Карпатах. Чуєте звук? О, оце мотоциклісти. Але це не ті мотоциклісти, які займаються спортом по Карпатам на мотоциклах. Це збирачі афен. Ну, місцеві хлопці з ближніх сел. Якщо ви любите карпатську тишу, і, наприклад, там довго поспати, там
помедитувати, то сезон Афен – це взагалі не варіант сюди їхати, бо зранку до вечора будете слухати такі звуки. І це тільки початок сезону, тут зараз одні мотоциклісти, і людей ще не так багато. А зараз, коли підуть машини, то тут взагалі буде просто маса людей. Ну та як на полі, то і робота. Люди тут гроші заробляють, і в принципі поспати вам не здасться. От я вже другу ніч, от скільки мотоциклістів, капець. Я другу ніч просто просинаюся від звуку мотоциклів. Мені навіть будильник не потрібно ставити. Так що таке. Бо я тут бував і осінню, і ранньою весною. А весною взагалі, коли ще є трохи сніга, тут взагалі ні душі нема. То всі Карпати ваші. А зараз всі Карпати місцевого населення. І в принципі, а що ми туристи? Ми собі прогулялись, пройшлися і все. Вони збирають афани. Так що всім гарного, хорошого дня. А я далі роблю експеримент по збору афан. Не знаю, правда, як я тут донесу потім, але збираю. Ох, кипить. Все. Так що ранкова кава вже всі зготувала. Чуєте цей дзвін? Барани наближаються. Треба йти до намету. Терміново розвернулись на 180 і пішли. Будемо зараз їх розганяти, щоб вони знову там поляну не обкакали. Ой, яка дуже класна достопримічательність. Всі туристи, всі папараці, всі знімають баранів. Ох, крутяк. Так, прийшов час результату, що я назбирав вчора отими маленькими граблями. Отут відро майже повне, воно 20-літрове. Тут в пакеті не знаю скільки, і тут. Дивлюсь, там під'їхала машина на горі, отам є. Зараз несу туди, бо вниз то я по-любому не знесу. Це все було заради інтересу і заради спорту. Зараз подивимося, по чому вони приймають. А тепер розкажу, як в принципі збиралося. Ну, сонце, спека, згорів, спина болить, ноги теж. Але один плюс на свіжому воздусі. Отак я слухав просто аудіокнигу собі і так от гріб, падав, штани подер. Ну, в принципі, це я збирав з самого ранку до самого вечора. Але перепочивав там, снідав, обідав, вечеряв. Тобто я не гнався, не спішив. Ну, ще й такими граблями. Бо цього року реально черніка просто, ну афана, дуже рясна. Тому щось я думаю, що ціна буде невтішною. Але що з нею робити? Вона спортиться. То я в рукавицях. Якщо без рукавиць, руки будуть чорні. А я в рукавицях. От. Кожен раз їх мию, сушу. Так що таке. Ладно, йдемо. Зараз зважимо, покажу вам скільки грошей за оту всю працю. Якось міг би я це спустити і довести, я б краще забрав би додому і зробив би варення, було б більше користі. Ну, то буде тяжко. Я собі ще відро, отаке відро насмикаю додому. Так що отак. Окей, пішли здавати. Ну що, результат такий, що я назбирав 27 кілограм. В принципі, за один день. Ну, переді мною місцеві. Місцеві то взагалі. Ну, в них опит, по-перше, на мотоциках їдуть, вибирають такі місця. Він взагалі що 65 кілограм. І це зранку, а зараз 12 година. Тобто зранку до 12 години 65 кілограм. Красавчик. Ну, ладно. Це не про те, про мене і мої маленькі граблі. В принципі, не в напряг, але цілий день. Ну, нелегкий тут труд, я би рахував, що має бути дорожча ціна. За кілограм 30 гривень. І вийшло 808 гривень. Ну, якось так. В принципі,
Не знаю. Мені по кайфу. Бо я собі відпочиваю. Так що такі справи. Так що можна поєднати відпочинок. Ще й заробити пару грошей. Ладно, пішов я набирати водички. Тут крутий цей. А я йду до водопадика. О, отак. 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 Так, зараз субота, перша година, обід. У мене їжі майже нема, оця горохова зупа, пів буханки хліба, дві мівіни, все, що я маю. Тому оця горохова зупа розрахована на 1,4 літра. Я взяв її, поділив на два рази, варимо спочатку ось одну порцію, газу може мені хватить. А, ще маю картоплю, то я тримаю на такий екстрений випадок. Картоплю тримаю. Отак ставимо і 15 хвилин будемо варити на малому вогні. Картоплю, то я запалю багаття вже, якщо вже буду сильно голодний. І спечу картоплю, так що такі справи. Вернусь ще раз до цін на афини. Хотілося б більшу ціну, так що якщо газда там якийсь то почує, хто тим цим займається, люди збирають. Ну, вони і будуть збирати, але дайте трохи людям заробити. Не пхайте все в одну харю. Ну, кажу, як є. Тому що я знаю ціни, які, як воно відправляється, скільки коштує розмитнення. Я просто не хочу то все розбор польотів робити. Дайте трохи більше людям заробити. Ну, це все-таки не так і легко, я би сказав. Тут треба намучитись, наїздитись. Ладно, кипить. Підійшов третій день мого перебування в Карпатах, захід сонця. Я тут на такому своєму місці, це моя любима галявина, коли я, наприклад, один або двоє. Там внизу є ще галявина на велику компанію. Тут поряд вода, ви все бачили, от я собі душ зробив. От приходжу з відром, афен, іду відро мию зразу, приношу, заливаю в душ. Сьогодні я три рази душ приймав. Тобто я собі створив комфорт. Так що так. Якщо бачили шорт, де я мочив Google Pixel, блін, не робіть того. Він не є водонепроникний. Як то я бачив всякі ті огляди туди-сюди, то що, запотіли всі камери. Я його на сонце поставив, він півдня на сонці жарився. І, в принципі, розпотіли. Вже все. Ну, не до кінця. Але вже краще. Так що, я думаю, завтра ще трошки на сонце поставлю, і він розпотіє. Всім на добраніч, гарного вечора. Ще раз вам показую цю красу неземну. І зустрінемося завтра. Сьогодні неділя. Перша година дня. Сонце пече капець. І аж дивно. Ні одного туриста, ні одної людини. Мотоциклів не чути. Хіба що дивляться цигані. Афини збирають. Я вже завтра збираюся, тому що в мене на завтра білет. О 9 ранку я маю бути вже на вокзалі. То сьогодні ще трошки позбираю, щось похоже. Хотів іти на Цицьку, але я вже там був, відео про це є. Тому і тут похоже. Так що такі справи. Отакі Карпати в неділю, тут тиша. Дивіться, який в мене феншуй. Тут шумить вода, от якщо чути. Вверху сміються туристи, а я чешу Карпати, роблю їм зачіску. Нікуди не спішу, не хочу назбирати 100 кілограм. Отак собі йду знизу до гори і отак чешу. Потихеньку, щось думаю собі.
про сценарій фільму думаю, про книжку, яку написати, ідеї якісь нові видумую. І так чешу, чешу, чешу. От так. Спека, жах, капець. Я отак от трошки почесав, бо я згорів, в мене спина пече. Іду до дуже холодної води. Зараз знімаю майку, вмиваюся. Іду далі чесати. Мені цікаво взагалі, як тут цигані, які живуть. Вони зараз тут жити будуть десь 2-3 місяці. Вони взагалі не миються, ніфіга. Тут буквально через місяць буде все засрано, все в какашках, в бумажках. Не знаю, тут треба, щоб Волевська міська рада десь для, спеціально для циганів туалет поставила, блін, біля сироварні, до речі. І то було б круто, блін. І для всіх туристів, і для... Але після літа там треба було б, напевно, все викачувати. То, до речі, ідея, то кроме суток. Вечір 4-го дня в Карпатах. Експеримент збирання афин. Зараз покажу, що мені лишилось з їжі. Я не хочу багаття палити, до багаття прийде ще час, коли ми будемо готувати щось смачне. Я хочу тут приготувати богрич. А зараз покажу, що в мене реально залишилось. Як я розтягнувся. Як то кажеться, в Карпатах їжі мало не буває. Ай! Отак, картопля лишилась. Я хотів її спекти. Потім думаю, я так замахався. Зараз палити той костер, чекати. Значить, на балоні зробив на пічці. От бульбочка, цибулька, трошки є майонезу і кетчупа. Все. Ну і сіль з перцем. Все добре. На завтра ще маю якраз закипятити воду. І собі зробити каву. І стартую. Стартую, в 4-й ранку встаю, в 5-й стартую. В ту сторону. Так що, фух, буду лягати спати. Яке там спати? Желудок хоче їсти. От, отакої канапки я ще не їв. Смачного. Коли нічого нема, то з нічого робиш шедевр. От, отака краса. Я зараз зроблю собі фотографію на пам'ять. І джерельна вода. І як воно мені смакує, бляха-муха, як в останній раз. Всім доброго ранку, 5-й день експерименту в Карпатах, 4-та година ранку. Значить, робимо каву, збираємося, зараз виливаємо воду, складаємо все, іду ще чистити зуби, зливаю воду з душа. Складаю намет і треба забрати оті всі афини. От мене там два повних пакета. Ще один тут висить. Я всі дерева пообвішував пакетами. Ще один тут висить. І то все я мушу якось підняти отуда аж нагору, аж туди, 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 туди. Коротше, туди аж далеко. Має з ними піти. Бо там буде машина, там то віддам. Бо вниз я то не спущу, воно дуже важке. Та і все. І будуть тьопати бігом на вокзал на 9-ту годину поїзд. Всім ще раз доброго ранку. О, не забути свій прапор. Місцеві хлопці тут, ну, хто з головою, я так бачу, ті роботящі. Зараз 4:30, вони вже ціла колона. Якась компанія хороша, вже стартують. От чуєте звуки, чуєте мотоцикли. Я тільки таке підтримую, молодці, так що вам респект. Якщо подивитися на це відео, скільки я там назбирав, то можете посміятись з мене. Ну, бо я такий, що в мене такі граблі. А так би з вами потренувався тиждень, то і вас би доганяв. Так що таке. Молодці. Не знаю, кожного ранку, молодці. Ну, крім неділі, неділі то святе. Файно є. Ах, то ти їв? Мою чорніку, так?
Привіт. Не бійся мене. Ах ти. Ах ти. І що? Куди далі? Куди далі? Куди далі? Яка красива. Яка красива. Красива така, капець. То мишка польова, походу. Але гарна, гарна. Гарна, гарна мишка, гарна. Тих, тих. І все, що, далі на асфалу. Відвикну по деревам лазу. Йо-моє. Я не знав, що вони лазять по деревам. Клас, як білки, блін. Отак сходить сонечко. Отака краса. Тепер ви точно зрозумієте, чому я завжди з собою беру чоботи. Отак. І для таких приколів теж. Та й чорниці збирати треба обов'язково в чоботах, бо там і змії повзають. І все, що хочеш. П'ятий день в Карпатах. Підведемо підсумки. Є погані і хороші новини. Давайте з поганих. Ціна за 1 кілограм афен 30 гривень. Це дуже мало, я рахую. Тому що там треба налазитись по тим всяким крутякам. На сонці пектись, я, наприклад, згорів, потієш. Ну, то є, можна сказати, витривалість дуже сильно виховується в таких умовах. Ну, зараз не про те. Тобто, скільки я заробив, ви, напевно, хочете запитати. Зараз я вам скажу. Перший день я здав з 27 кілограм на 810 гривень. Сьогодні зранку я здав 24, здається, кілограма на 720 гривень. Це виходить 1530 гривень. О, якраз в точку, бо на цю подорож я і потратив. От десь плюс-мінус 1500 гривень. Тобто це їжа, доїзд, газові балони, там всякі приколи. І це десь в мене обійшлося 1500 гривень. В принципі, з плюсів, ага, 10 кілограм ще афен везу додому. Так що отак. А, і цей відос буде називатися, як можна відпочити в Карпатах на халяву з користю. О, супер. Так що отакі діла. А на наступний раз я поїду, не знаю на скільки днів, поїду ціленаправлено якраз щось заробити. Якщо ви за такий відос, а ну пишіть бігом в коментарях. Якщо та, давайте. Бо я от зараз взяв, поїхав на розвідку, взяв відро, взяв такі маленькі граблі, я там десь показував. А наступний раз я візьму нормальні граблі. Ну, зараз я, можна сказати, таке тренування пройшов. І подивимося, не знаю, скільки я днів буду, подивимося, скільки грошей я зможу заробити. З місцевими буду їздити, з ними збирати на полонинах. Так що, отак. А якщо ви вперше на моєму каналі, зайшов в контент, підписуйтесь, перегляньте інші відео, пишіть коментарі. Отак, до нових відосів.